Важко шукати компроміси, де ґрунт для цих компромісів – це корупція і спроба сфальсифікувати вибори. Запропонований президентом Порошенком склад нового ЦВК – це прагнення влади фальсифікувати вибори. Тому що 8 із 15 членів ЦВК будуть контрольовані президентом Порошенком. Про які компроміси може йти мова? Є рішення Венеційської комісії, є рішення Парламентської асамблеї Ради Європи. Навіть вчорашнє рішення Європарламенту, де вони виділяють черговий транш макрофінансової допомоги для України, хоча насправді то така допомога, що краще її не брати. Але тим не менше навіть там записано, що має бути представництво всіх політичних сил, представлених в парламенті. Президент Порошенко хоче іншого. Він хоче мати монопольний вплив на Центральну виборчу комісію для того, щоб фальсифікувати вибори. Або у випадку непроходження до другого туру, у чому велика ймовірність, бо в другому турі, очевидно, буду я і Тимошенко, чи мені байдуже з ким бути в другому турі, то використовуватиме інструмент впливу на Центральну виборчу комісію президент Порошенко для того, щоб фальсифікувати вибори. Ми проти цього. Ми наполягаємо на тому, щоб всі політичні сили, представлені в парламенті, були представлені в Центральній виборчій комісії, а не монопольний вплив президента Порошенка. Тому ніяких компромісів у питаннях корупції, і коли влада прагне вкрасти в українців право чесного вибору, ніяких компромісів бути не може. Центральна виборча комісія має бути неупереджена, рівно віддалена від усіх і об'єктивний склад, без впливу влади. А на вашу думку, хто з кандидатів має все ж таки залишити всю цю конкуренцію, не знаю, і не претендувати на місце в ЦВК? Чи це Верховна Рада має вирішити, чи Порошенко особисто має якусь кандидатуру прибрати зі списку? У ніж 14 кандидатур на 13 вакансій президент Порошенко створив колізію, тому що закон про обрання членів ЦВК не передбачає конкурсу, не передбачає рейтингу голосування. І порушення процедури обрання членів ЦВК тягне за собою оскарження рішення про формування нового складу ЦВК і як наслідок ставить під загрозу вибори. Можливо, в тому і полягає мета. Щоб порушити процедуру під час обрання нового складу ЦВК, щоб потім визнати нелегітимною її і зірвати вибори. Як вийти з цієї дилеми? Дуже просто. Президент Порошенко має дотриматися Конституції, закону про Центральну виборчу комісію і внести незаангажований, професійний, неупереджений, без впливу влади новий склад ЦВК. І тоді парламент його проголосує. Що стосується антикорупційного суду, наша позиція одна. Від районного до Верховного всі суди мають бути антикорупційні. Усі суди мають бути чесними і українці повинні знайти там правду. Реальна боротьба з корупцією – це подолання бідності і подолання несправедливості. Подолання бідності ми вимагаємо підвищення зарплат, підвищення пенсій, відновлення економіки, створення робочих місць для українців. І це найголовніше для боротьби з корупцією, коли люди будуть не бідні. Тому що жебрацтво і бідність – це найпоживніший ґрунт для корупції. І друге – це подолання несправедливості в судовій системі. Те, що сьогодні відбувається в судах, всі люди бачать, що обіцяної влади реформи судової системи немає. Ми пропонуємо реальну судову реформу, звільнення всіх до одного суддів і прокурорів і набрання нових людей. І таким чином відновлення справедливості у судовій системі. Аудитор НАБУ, коли це питання може бути винесено на суди Верховну Раду? Ми хочемо, щоб питання аудитора НАБУ парламент розглянув якнайшвидше. Ми запропонували кандидатуру на аудитора НАБУ професор Володимир Василенко, колишній суддя ООН, надзвичайно висококваліфікована, достойна і авторитетна людина в професійних колах. І головне – українець, а не нам нав'язують зовнішнє управління із-за кордонів. То аудиторів, то суддів, то ще когось. А Україна використовується як експортер дешевої робочої сили і сировини. Ми проти зовнішнього управління Україною і українцями. Українці самі можуть дати собі раду. І не треба принижувати наших людей. Коли розказують, по якій ціні газ людям давати, по якій вартості тарифи мають бути і все інше. Все робиться для одного, щоб перетворити Україну на сировинну колонію. Щоб ми експортували робочу силу дешеву, наші, щоб люди піднімали закордонні економіки, а Україна, щоб віддавала дешеве зерно, дешеву землю і дорогий газ, щоб українці платили. І космічні ціни за ліки, які в них немає можливості заплатити. От яку політику нам нав'язують. Ми пропонуємо іншу політику – здешевлення цін на ліки, реальна ціна на газ, на комунальні послуги, продавати не землю, а продавати продукцію, агропереробки, відновлення тваринництва в селі, і незалежна влада українська, ні від Москви, ні від Вашингтона, ні від Брюсселя. А не шукаємо все десь поза кордонах, хто нам поможе. Ніхто Україні не допоможе, якщо самі собі не допоможемо. Тому що ніхто не хоче в світі, щоб Україна була сильною, крім нас, українців. Тому ми будемо голосувати за аудитора НАБУ Володимира Василенка. І сподіваємося, що парламент підтримає наші пропозиції. А ще мітинг під Верховну Раду щодо зміни виборчої системи. Коли це може питання також зайти сюди до сесійної зали? І чи буде ви голосувати за відміну мажоритарки, за відкриті виборчі списки? Влада сьогодні блокує прийняття нового закону про вибори, так само, як і прийняття закону про імпічмент президента, про тимчасові слідчі комісії, тому що влада боїться відповідальності і використовує мажоритарну складову виборів для фальсифікації. Уже сьогодні в адміністрації президента сидить смотрящий Ковальчук, який розписує шахматку, де кого призначить на мажоритарку, щоб фальсифікувати вибори. Через підкуп виборців, через адмінресурс, через зловживання. Тому наша команда наполягає на зміні виборчої системи, і реальна боротьба з корупцією починається із зміни виборчої системи. Тому що коли йдуть, спочатку підкуповують людей, потім приходять до парламенту, займаються корупцією. От вам і звідки береться корупція. Тому має бути пропорційна виборча система, відкриті партійні списки. І це теж один із надзвичайно важливих елементів для боротьби з корупцією. На жаль, президент Порошенко цього не хоче робити. Він обіцяв на виборах поміняти виборчу систему. Зараз політична сила президента в парламенті робить все для того, щоб не змінювати виборчу систему, щоб залишити ту саму корупцію, зловживання, адмінресурси, підкупи. Наша команда буде добиватися, щоб змінити цю ситуацію. Я окремо хотів би сказати надзвичайно важливе рішення, яке стосується життя тисяч і тисяч українців. Учора парламентський комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності одноголосно підтримав мій і нашої команди законопроект про радикальне посилення відповідальності за п'янство за кермом. Минулого року в Україні загинуло більше 3000 українців у дорожньо-транспортних пригодах. Щодоби 10 людей, 10 наших українських людей, найкращих людей, гине щодоби на дорогах. Половина цих смертей через п'янство за кермом. Тому що залив очі, п'яний сів за кермо, поїхав, когось вдовбав, когось убив, когось розбив і так далі. Ми пропонуємо драконівську відповідальність, коли п'яний сідає за кермом. Якщо в стані алкогольного сп'яніння вчинив ДТП із жертвами, 10 років тюрми і на все життя позбавлення прав. Якщо після позбавлення прав зловили п'яним за кермом, 5 років тюрми і на все життя позбавлення прав. Для нас життя і здоров'я українців – це найвища цінність. Ми боремося за те, щоб люди заробляли в рідній країні, щоб люди достойно жили в рідній країні і щоб люди не гинули на дорогах через п'яних подонків, які не відповідають ні за себе, ні за тих, кого вбивають. Ті, хто сідає п'яний за кермо, повинні знати, що це дорога в один кінець, у тюрму мінімум на 10 років. Ми будемо робити все, щоб парламент якнайшвидше розглянув цей законопроект і запровадив драконівську відповідальність за п'янство за кермом. Оце наші конкретні кроки. Заборона пальмової олії, драконівська відповідальність за п'янство за кермом, боротьба за здешевлення ліків. Оце я розказую ті елементи нашої програми, яка дасть можливість українцям достойно жити в рідній країні. Ми зробимо все, щоб цей закон був якнайшвидше розглянутий, тому що щодня, щодоби гинуть люди на дорогах через п'яних, і парламент не може бути безучасним і не вирішувати цю вкрай важливу проблему збереження життя українців. Сів п'яний за кермо, їдь прямо в тюрму, а не створюєш проблеми для людей, убиваєш чиїхось дітей, чиїхось чоловіків, чиїхось батьків. І за це потім не відповідаєш. Має бути драконівська відповідальність. І плюс, безумовно, це масштабний ремонт доріг. Не розкрадання, тому що дві головні причини величезної смертності на українських дорогах – це п'янство за кермом і це абсолютно неякісні дороги. Тому ми покличемо німців, наші будівельники, німецький контроль, німецька якість. І я зроблю все, щоб в Україні були дороги, як в Німеччині. Олег Валерійович, вся фракція сьогодні у вишиванках. Домовлялися? І хто вам зробив вишиванку? У нас домовленість одна – крізь серце. Наша фракція поєднана серцем. Любов'ю до України, любов'ю до вишиванки, любов'ю до людей, які за нас голосують, і любов'ю до рідної землі. Тому нам немає потреби окремо домовлятися. Ми вже коли створювали команду, коли разом сходили в 2014 році, ми домовились, що любимо людей, любимо українців і робимо все заради рідної країни. За це і боремося. Подивіться корупційну сагу Яніщенка. Що ви там побачите? Про всіх на світі, крім Ляшка і нашу команду. Чому? Тому що ми не займаємось корупцією. Тому що займатися корупцією – це обманювати людей, це зневажати українців. Тому що мало одягнути вишиванку, треба ще серце українське мати. У вас звідки вишиванка? Вишиванка моя, чернігівська. До речі, Чепінога, наш колега із конкуруючої фракції, правда, які вони нам конкуренти БПП? Вони конкуренти для фанери, яка не літає. Але Чепінога, мені блогер подобається, як він пише, значить він пише, що щороку одягають нові вишиванки, щоб скрити животи, які виростають за рік. Ще що не гляньте, Ляшко в одній вишиванці 10 років ходить. Якщо що і росте, то плечі і груди, тому що качаюсь. І кубики на животі. А сам живот не росте. От я хочу, щоб в нас всі такі були. Ти зайшов худий, ти маєш ще худіше вийти з парламенту. А не заходять, можна в трьох в одні двері пройти, потім один у розкритій навсі ж двері не може вийти з парламенту. От я хочу, щоб в нас було навпаки. Зайшов худий, виходь худий, а не наїдаєте тут животи і морди за рахунок українців. Тому в мене вишиванка одна впродовж 10 років. Кубики, на кубики дивиться моя дружина. Це її привілея дивиться на кубики. Дякую.